Провладні депутати впевнені, опозиція скористалась обуренням людей, а відтак на хвилі протестів реалізує власні амбітні цілі та маніпулює сумчанами. Прикладом стала остання сесія обласної ради за участю студентства. Всі ті молоді люди, які зібрались в залі, студенти, це не все студенчество Сумщини, треба би там сказати. І ми говоримо о якомусь протистоянні, да нет ніякого протистояння на самом деле. На самом деле есть волна такая, поднятая оппозиционными силами. Причем это непонимание студентов, что происходит на самом деле. Молодь, що відмовилась вислухати іншу думку, не розуміє масштабності кроку вступу до ЄС, впевнені ветерани. Стремлення к лучшей жизни – це характерно для всіх і для кожного. Поэтому я понимаю молодежь, она стремится, как говорится, в будущее, в лучшую жизнь. Но почему-то все поняли и уж так нас уговорили, что лучшая жизнь будет только в Европе. Мы, например, ветераны, другого мнения. Мы такого мнения, что мы должны создать эти европейские условия жизни вот здесь, на своей Сумщине. Додають, Україна не готова виконувати вимоги європейської спільноти. Їх треба допрацювати, аби наладити дієвий механізм. Заморозити всі соціальні виплати, увеличити тариф по ЖКХ. Я думаю, що ми до цього не готові. І ми б, якщо б підписав президент Вільнюсі цей договір, була б друга хвиля негодування зі сторони тих людей, які з часом недополучили. Или когда выставили бы всем счета за ЖКХ. Учасники круглого столу впевнені, щоб зупинити ситуацію, яка склалася на теренах України, треба сісти за стіл переговорів. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ.